Про українських дітей знають у будь-якому куточку світу. Так, бо наші діти теж героїчно борються за перемогу. Вони під обстрілами рятують своїх родичів, заробляють гроші для ЗСУ і беруть неабияку відповідальність за своїх молодших братів і сестер. Ми зібрали усі неймовірні історії дітей в нашому сюжеті і хочемо, аби ви запам'ятали їхні імена. Вони і є наше майбутнє. У свої 15 років вона вже прожила більше, ніж будь-хто з нас. Сирота Ліза Чернишенко з простреленими ногами та машиною під дощем із куль вивезла 4 поранених людей з Попасної, що на Луганщині. Внаслідок ракетного обстрілу міста земляки Лізи отримали сильні травми. Часу було обмаль. Без допомоги лікарів їхні життя були приречені. Та біда була в тому, що сідати за кермо просто не було кому. І Ліза прийняла недитяче рішення. Пришлось мені сісти за руль і повезти в Бахмут. Просто треба була допомога срочна, щоб не потеряти багато крові. Та вона й уявити не могла, що за кілька хвилин сама стікатиме кров'ю. Ліза дивом проїхала відрізок дороги, встелений мінами, не зачепивши жодну з них. Але потім... Потім поворот направо, нас обстріляли. Мені ноги. Я нічого майже не могла зробити, машина заглохла, єлі завела. І ми далі поїхали, але машина потім все одно заглохла з-за того, що акумулятор прострелила пуля. І мені це, звісно, нелегко вийшло, було дуже больно. Я ж не бросила би далі під обстрілами. На силі характеру та з думками про те, що вона будь-що має врятувати земляків, маленька героїня доїхала до українських військових і найближчого госпіталю. Після пережитого все, про що мріє Ліза – обійняти хрещену, єдину рідну людину, яка в неї є. І яка досі знаходиться там, в окупованій Попасній. Ця клята війна забирає найрідніше. Безжально. Бездушно. В очах цього 18-річного хлопця й досі стоїть німе питання. За що? За що руський мир одним влучним снарядом зробив сиротами його та його братів і сестер? Я намагався її спастили. Лежить на боку і її останні слова. Зі мною все добре. Я перегортаю там. Хлопець не стримує слізи, питає. Чому вона? Мама, а не він? Пауза. А потім продовжує. Він не має права здаватися. Заради пам'яті про неї. Заради рідних кровинок, які любить понад життя. Нині В'ячеслав взяв на себе обов'язки опікуна і виховуватиме своїх 2 сестер та 2 братів. Все, про що мав би думати юнак, прогулянки, хобі, зустрічі з друзями, змінилося на... Що приготувати, де заробити гроші та як жити далі. На щастя, з останнім сім'ї допомогла громада Дрогобича, де діти перебувають нині. Надала їм житло і все необхідне на перший час. А все інше, вірить хлопець, буде. Треба ж рухати, щоб в дітей було і майбутнє, щоб хоч така сім'я але збереглась. Психолог Андрій Жельветро каже, говорити з дітьми, які втратили батьків, край важко, але необхідно. Треба м'яко підбирати слова і бути готовим до, можливо, агресивної, можливо, дуже болісної реакції зі боку дитини і бути готовим прийняти будь-які слова, будь-які вчинки з боку дитини. Бути поруч з нею, якщо є можливість тримати її за руку, якщо дитина дається, то обійняти її. Притиснути до себе, дати їй поплакати, дати їй виразити будь-які свої емоції, а далі інструктувати. Саме так, як робив В'ячеслав зі своїми рідними. Говорив щодо житла, школи, нового побуту та, зрештою, нового життя. Почати говорити, що далі ми з тобою будемо робити, коли і куди ми поїдемо, що там у нас чекає. Ну, тобто дати дитині зрозуміти, якийсь найближчий план дій. Не залишила нікого байдужим історія ще одного В'ячеслава. Але про те, як ним пишається вся Україна, він, на жаль, вже ніколи не дізнається. 14-річний хлопчик з Одеси загинув, рятуючи сусідів. Під час повітряної тривоги він біг сповістити стареньких, що потрібно терміново спускатися до підвалу. Вони вижили, хлопчина – ні.
і став янголом, який вже з неба буде нас захищати. А фото з цього малюка за один день облетіли перші шпальта усіх світових ЗМІ. П'ятирічний Іван самотужки, лише з пакетом в руках, дістався з Києва до польського Хелма. Так, сам однісінький, наляканий, втомлений. Але прийшов через кордон, рятуючись від війни. У цій неймовірній історії наразі безліч питань. Відомо тільки, що хлопчик вирушив із Києва у розпал війни, після того, як з його батьком було втрачено зв'язок. Небайдужі люди передавали його з рук у руки, доки він не дістався Польщі. Що підтверджено нині офіційно, хороброго малюка вже забрала мама, і вони вдвох у безпеці. Історій про дітей, які ранять серце, але водночас вселяють надію, так багато. Кожна наша дитина стала для світу втіленням сьогоднішньої України. Ліза – то її ноги, прострілені, але не зламні. В'ячеслав – то її руки, які похоронили маму. Але далі плекають життя. Молодший В'ячеслав – то її серце, добре і жартовне. Іван – то обличчя, заплакане від безвиході, але таке відчайдушне. П'ятирічна Валерія з Кривого Рогу, яка прикрасила тижневик «Тайм», стала посмішкою України. Попри все і незважаючи ні на що. Трирічна Віра Маковій стала спиною України, яка вирушає на зустріч невідомості. Записані на тілі дівчинки дані і контакти на випадок, якщо дівча загубиться, стали знаком. Ми робимо все, аби не втратити одне одного. Аліса з Азовсталі стала очима України, які втомилися від темряви бомбосховища і так хочуть побачити сонце. А де ти зараз знаходишся? Ми так зраділи, коли її звільнили з окупованого Маріуполю. Але як боліли наші серця, коли дізналися, що маленьку роз'єднали з мамою, військовим медиком, яку не відпустили з фільтраційного табору окупанти. Тож ці очі тепер і про біль розлуки, і про надію. Надію неодмінно зустрітися з рідними. Амелія Несович стала голосом України. Її ангельські співи з київського бомбосховища почув не те, що весь Київ, а вся планета. Не боюсь нічого вже. Вона отримала мільйони репостів, статті в «Нью-Йорк Таймс», «BBC», «The Independent», «Daily Mail», обкладинку CNN та пропозиції від голівудських продюсерів. Зараз Амелія з сім'єю в безпеці у Польщі, але дуже мріє повернутися додому. Та головне, що повинен почути увесь світ із вуст Амелії, то не пісня, а ці слова. Я дуже хочу жити, дуже хочу. І всі інші дітки хочуть жити. Ми пам'ятаємо і ніколи не забудемо малят, чиє життя забрала країна, яка ніколи ні на кого не нападала. Вони – наші зіроньки. Кожне наше дитя, яке замість того, аби щасливо прожити своє дитинство, зараз бореться за життя, для нас герой. Всі, хто пережив окупацію, дні і ночі у бомбосховище, хто втратив рідних, домівку, хто врятував ближнього, хто вистояв. Всі, абсолютно всі українські діти – наші герої, які в одну мить, добровільно, примусово, стали дорослими. І найбільше ми хочемо, аби у їхньому, мирному майбутньому ніколи знову були справжнім. Ніколи знову.